до нас часто звертаються з приводу шахрайства фінансового. Проте це справа саме правоохоронних органів. Тобто, якщо у вас викрали кошти з кредитної картки, в першу чергу звертайтесь до кіберполіції, в них на сайті є інформація, як оформити таке звернення. Але якщо, наприклад, ви отримали інформацію про фішинговий сайт, побачили його десь в мережі або його рекламували в Facebook, це був один з таких векторів, ви можете повідомити нам, ми зробимо все, щоб цей ресурс заблокувати, щоб як можна менше людей постраждало. До речі, дуже активно використовували отаку схему реклама в Facebook на фішингові ресурси. Спочатку також повномасштабного вторгнення була специфічна тематика, це тематика виплат або допомога від іноземних партнерів, там, наприклад, виплата від Червоного Хреста, від ООН тощо. Це досить настирна реклама, навіть бували розсилки. Якщо на це повестись, або люди вводили дані своїх кредитних карток і їх викрадали зловмисники, потім могли цим скористатись, або були варіанти виманювання коштів. Тобто ми вам, там, наприклад, заплатимо 5 тисяч, але потрібно дати комісію 200 гривень. І є довірливі громадяни, які велись на таку рекламу, тому будьте дуже обачними, не довіряйте безкоштовному сиру в мишоловках. Якщо це дійсно якась державна програма, перевірте на офіційних ресурсах. Зазвичай офіційні ресурси державні мають синю галочку в соцмережах, або пошукайте таку інформацію на офіційних сайтах. Більшість держорганів, всі держоргани мають домен gov.ua, але інколи, коли вони створюють якийсь проєкт, то це може бути і звичайний домен com.ua. Тому, але на такий сайт буде посилання на офіційному сайті. Тому перевіряйте завжди інформацію, не ведіться на шахраїв.